мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми говоримо про підліткову літературу. Це новинка від KM Books і це Джон Грін «Черепахи аж донизу». Книга, яка мені дуже сподобалась, яку я прочитала на одному подиху. І трішечки перед історією. Я думаю, багато з вас знає, хто такий Джон Грін по його книгам «Провина зірок». Я читала паперові міста, які мені не дуже сподобались, скажімо так, вони мені взагалі не сподобалися. І теж у нього є ще одна книга «У пошуках Аляски», яку я не ризикнула купити після того, як я прочитала паперові міста. Однак «Черепахи аж донизу» – книга, на яку всі дуже довго чекали, адже це було тривале мовчання автора, і що з цього вийшло. Розпочнімо з того, що головні герої прописані настільки реалістично, що ти просто віриш в те, що ця книга – це реальність. Хоча це вигадка. Крім того, автор вводить нас в світ людей з психічними проблемами. Адже головна героїня просто губиться і потопає у вихорі власних думок. І ось в цих спіралях нав'язливості відбуваються страшні речі. Вона дійсно ледь не вбиває себе. Однак в цей весь час відбувається багато подій навколо. І ось ці щирість дружби і перших почуттів, вони тебе підкупляють, ти читаєш книгу з усміхом і ти хочеш вірити в те, що так було насправді. Адже «Черепахи аж донизу» просякнута добротою, взаємопідтримкою і отим розумінням. Крім того, автор показує нам, як живеться підліткам, які втратили одного з батьків, можливо, і не одного, як люди дистанціюються від тих, хто більше заробляє, наприклад, і є забезпеченим. Як взагалі поводяться з грошима і ставляться до цього. Для мене тут було дуже багато «Зоряних війн», тому що я не фанат. І багато про що я не розуміла. Мені здається, що варто було б перекладачам давати зносочки з поясненнями, що таке фанфіки, що таке там ті чи інші герої. Тому що мені чомусь здається, що не одна я не фанатка «Зоряних війн». І тому ця книга трішечки видалася складною саме у цьому плані. Джон Грін писав цю книгу кілька років. І мені здається, що це дуже помітно, тому що всі слова, всі фрази, вони аж вичислені. Тут дуже багато цитат з книг, тут дуже багато роздумів про життя і про те, той світ, який нас оточує і що відбувається. Тому це насправді дуже якісна книга, і я не пошкодувала ні на хвилину, що я її придбала і що я витратила час на її читання. Тому, мені здається, Джон Грін ще неодноразово нас здивує. Не дивно, що фактично кожна його книга стає бестселером «Нью-Йорк Таймс» та інших, та отримує інші нагороди, тому що він показав нам, що він вміє писати, що він вміє підбирати слова і що він вміє зачіпати тебе заживе. Взагалі нам радять читати книгу, коли хтось стикається з психологічними або психічними відхиленнями в родині чи знайомих, як реагувати. Прекрасно описано мама дівчинки, яка хворіє. Тут чудово показано, як друзі мають підтримувати, спілкуватися і виводити там з цього вихору думок. Мені дійсно книга сподобалася, я раджу вам. І якщо ви читали, поділіться враженнями. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних відео. Бувайте!